30 років виповнюється телебаченню «Славутий час». За роки свого існування змінювалося керівництво, кількість штатних одиниць, програми, технічне оснащення, та єдиним залишався принцип – своєчасно, виважено та об'єктивно освітлювати те, що відбувається в місті. І ось в день свого ювілею тепер вже телекомпанія «Медіадім» приймає вітання від міської ради, колег з інформаційного відділу Чорнобильської АЕС та газети «Теледень Славутич». Ну, мені здається, що за ці 30 років була дуже така суттєва трансформація. Ну, причому кожен етап розвитку суспільства вимагає мінімум 4 етапи, мінімум 4. Іншого від телебачення. Так? Uh-huh. Якщо на початковому етапі це, мабуть, було таке хобі цікаве, взагалі цікаве починання, а як воно буде? Я не був при цьому, я відверто кажу, але я розумію, що, скоріш за все, так і відбувалося. Потім воно рухалось, розвивалося, ставало все більш професійнішим. Але змінювалося суспільство. І якщо телебачення раніше це була розвага, це те, що ми хотіли просто бачити з екрану, чути якусь інформацію, дивитись передачі, бачити себе на екрані, врешті-решт, то сьогодні телебачення – це інформаційний ресурс, який впливає на свідомість. Тобто спочатку суспільство впливало на розвиток телебачення, а сьогодні телебачення впливає на розвиток суспільства. І всі 30 років в маленькому місті є телерадіокомпанія. Компанія, яка працює потужно, працює цікаво, професійно. Ви, будучи невеликим колективом, є дуже потужними і сьогодні впливові. Сьогодні впливові в Славутичі, ви впливові на людей, і люди хочуть вас бачити. Тому ви конкурентні, ви молодці, ви розвиваєтесь. Я вам бажаю ще принаймні тих самих 30 років точно відпрацювати. А далі побачимо, який буде світ. Ви довго змінювались, ви довго йшли поряд з життям міста нашого Славутича, але ви завжди були в епіцентрі всіх подій. То я хочу побажати вам, щоб ви і надалі залишалися тією основною ланкою, яка дає правдиві виважені новини в нашому місті. І рухаємося далі. І я знаю, якщо йти по дорозі, то вона завжди буде відкриватися. То хай у вас ця дорога і надалі буде чистою, світлою, і йти по нею обов'язково впевнено. Зі святом вас, рідні! Крім того, до привітань приєднуються ще й колишні працівники та колеги з інших телекомпаній. Так, зокрема, ми отримали вітання від вихованців телерадіокомпанії «Славутич» Григорія Жигало та Олексія Клюки. За професіоналізм останнього дякує знаний медійник Савік Шустер. У мене к вам особлива благодарність. Це не поздравлення, а благодарність. Цей чоловік у нас ключовий. Спасибо. Спасибо, ТРК «Славутич», за те, що ви зробили із нас, ну, із мене. Нужного человека вот здесь. Из вас. Да, из меня нужного человека. Спасибо, Саня. С днем рождения еще раз. Вітання зі столиці Європейського Союзу з Брюсселя. Мене звати Григорій Жигалов, і багато років тому мій шлях у професії розпочався на студії телебачення Славутича. Я от коли зрозумів, що Славутицькому телебаченню 30 років, мені навіть важко було для самого себе знайти правильні слова. Знаєте, от підготувати зараз якийсь складний текст про міжнародну політику мені легше, ніж описати, яку неймовірну роль наше Славутицьке телебачення відігравало, і я сподіваюся, продовжує відігравати у житті славучан. Ну а скільки світлих емоцій Славутицьке телебачення протягом цих 30 років виплеснуло в ефір. Деякі ефіри я досі із величезною теплотою згадую і щасливий, що був їх частиною. Сьогодні мені хочеться привітати усіх, хто причетний до цього проєкту. Хочу подякувати тим, хто створював, зберігав, інколи у надзвичайно важкі часи рятував, захищав, не давав знищити, а разом з тим розвивав Славутицьке телебачення. Тут я можу зараз довго перераховувати імена, але у першу чергу хочу згадати Олександра Демідова, людину, що стала символом і хранителем Славутицького телебачення протягом усіх цих 30 років. А ще телевізійним батьком цілої родини журналістів дав мені і десяткам моїх колег квиток у професію. Зі святом, Сенсійович, дякую вам за вашу місію. Можливо, наразі телебачення Славутича переживає не найкращі часи. Та попри всі труднощі, ми працюємо для вас на повну силу і з превеликим задоволенням. Я від щирого серця хочу привітати наш невеличкий колектив та побажати процвітання телекомпанії «Медіадім».